Сьогодні працюю в офісі, тому збираємось разом. Я нанесла коректор під очі, сісі крем та пудру. Трішки хайлайтеру, брови та губи. Останні цивії і можна йти одягатися. Сьогодні мені хочеться одягнути боді, джинси скіні та об'ємний кардиган. До речі, джинси я ношу не дуже часто. Взувати буду лофери, хоча їх потрібно замінити, так як вони не сильно відображають мій стиль. Пояс та прикраси – це незамінні аксесуари, які доповнюють стиль. Пояс маю теж замінити. Парфюм – ультиматум. Маю 15 хвилин до виходу, тому давайте займемось домашньою рутиною. Наповнила контейнер спонжами, перебрала плойки, цю в сміття. Вона не працює, розрізала бібікрем, а там продукту ще на місяць. Коли залишилась вдома одна і можна провести в ванній 5 годин. Вмила обличчя цим гелем і далі наношу маску від Кіко. Робити маски для мене – це окремий вид задоволення. І далі клею смужки для відбілювання зубів. Я вдруге використовую такі смужки, перший раз був 5 років назад, і з такого результату я отримала ось такий. Смужки, якими я користувалася минулого разу в Європі, не продають, тому довелося дуже сильно пошукати, щоб знайти смужки з ідентичним складом. Дуже важливо, щоб в них не було перекису водороду, вони не підвищували чутливості, то обов'язково були сертифіковані, адже зуби – це здоров'я. Я змила маску та наношу лосьйон для обличчя. Наношу його руками і пройшло 30 хвилин, зняла смужки і чищу зуби. Далі наношу сиворотку на обличчя. В мене ось така від Marie Fresh. Декілька днів назад я показувала вам стан мого обличчя, подивіться, яке воно зараз. Це все результат від домашнього догляду і ось цієї малютки. Далі наношу бальзам для губ від Carmex. Крем для рук залишаю біля ліжка, намажу ручки потім. Далі улюблений пахнючий крем для тіла. Закінчився скраб для шкіри голови, банку в сміття. На обличчя нанесла сиворотку, потрібно зачекати хвилин 10. Тому є час розкласти всі баночки по місцям. І останній крок – це крем і 4 каплі автозагару. Ти не повіриш, але на ці локони я витратила лише 6 хвилин. Але спочатку використовую цей спрей, він прискорює сушку волосся і є термозахистом. Маска і шампунь в мене ось такі. На даний момент це мої фаворити. Ну а тепер приступаємо до самих локонів. Це м'які бігуді від бренду Красавка. Побачила я їх в тіктоці. Я не знаю, які будуть краще для мого волосся, адже одні мають стрічку, інші ні. Тому замовила одразу 2 пари. Накручую волосся на бігуді, накрутка в мене зайняла 6 хвилин. Я планувала залишити бігуді на ніч, але пройшло 1,5 години і мені просто не терпиться подивитися на результат. Так, ну локони є, збиваю волосся ручкою. Ого! Це результат всього за 1,5 години. Уявіть, якщо залишити бігуді на ніч. Як же це гарно! Де я взяла таку кількість мініатюр? Безкоштовно. Якщо це доглядова косметика, яка продається в аптеці, то відповідно дали мені ці мініатюрки теж в аптеці. Ще мені дають мініатюри в парфумованих магазинах, але частіше за все я їх отримую від класних українських брендів, які кладуть мені їх просто в подарунок. Доброго ранку, у нас сьогодні мені-влог і я біжу в душ. Вже нанесла маску на обличчя і чищу зуби. Після маски наношу лосьйон і відбілюючі полоски для зубів. Тут трошки хаос і його потрібно розібрати, давайте зробимо це разом. Рубрика «Пусті баночки». Ця маска була вдома в Україні, забрала її, щоб використати. Ніяка вона і нічого не робить. Тіні маю подарувати одній дівчинці, каплі для очей закінчились, засіб для нічних лінз теж закінчився, банку викидаю. Пілінг для тіла від Marie Fresh – класна штука, повторю. А це міст для тіла від Marie Fresh – неймовірний запах і я думаю, що його залюбки повторю. Міцелярка від L'Oreal непогано знімає макіяж, але я перейшла на гідрофільну олійку, тому більше купувати не буду. Що тут ще у нас є? Спрей для волосся зараз мені знадобиться, це аромадифузор від Filaroma. М'які бігуді від бренду Красавка. Це коробочка з-під сиворотки від Marie Fresh. Ось так ця сиворотка виглядає, класна штука. А це моя гідрофільна олійка від корейського бренду Dr. Surical. Що докупувала, все запитуйте, на всі питання вам відповім. Ось це все сміття, дивіться, скільки пластику. Полоски кладу на місце і вмикаю пральну машину. Застеляю ліжко, постіль сьогодні не міняю, бо зробила це вчора. Хотіла закинути білі наволочки, але забула. Відкриваю вікна і йду сушити волосся. Волосся сухе, тушу свічку і йду снідати. Свічка, до речі, пахне неймовірно класно. На сніданок теплі круасани, потім розібрала хаос, який тут був, показувала в минулих відео. А це всі ваші посилки, які чекають на відправку. Треба ще прибрати в сумці. Домашній одяг – це не ось такий набитий пакет за тебе, де зібраний різний хлам, який виконати шкода, подарувати комусь вже соромно. Це одяг, який куплений спеціально для дому. Це різні костюми, сорочки та комплекти, так, щоб око горіло. І не тільки око. Халати теж бувають різні. Це має бути не якась тряпка стилізована під халат, а щось елегантне, пікантно відкриваючи ваше ніжко, а можливо і не тільки ніжко. Після розбору гардеробу в мене залишилась лише одна домашня піжама. Тому я замовила ще одну в класу.
класному голубому кольорі. Давайте чесно, коли ми виходимо на вулицю, ми одягаємось для подруги, для колег, для знайомих. А вдома? Давайте зробимо це не лише для себе, а й для нього. Це піжама від бренду Intimissimi, а ось ця новенька від бренду Take Me. Take Me, Please. Рубашку я люблю зав'язувати на вузол або заправляти спереді. Подарунок мені ще поклали ось таку резинку, яка завершує образ і робить його стильним. Махровий халат – це не одяг для дому. Його одягають лише в двох випадках – перед душем і після. Футболка, вручена вам на честь відкриття якогось магазину, зіпсує весь ваш домашній лук. А ось така піжамка зробить його ідеальним та комфортним. Капці теж дуже важливі. Ось така плюшева іграшка, в яку ти засовуєш ногу – це мило, я не спорю. Але це синтетика, ноги в них потіють і неприємно пахнуть. Думаю, не варто говорити про те, що ваш масаж ніг може закінчитись так і не почавшись. А ось такі капці теж дуже милі, стильні, ще й елегантні. Чорним капцям майже 2 роки. Вони в прекрасному стані, але я вирішила замовити ще й білі. Ну а це його капці теж з цього магазину і їм теж 2 роки. Діліться в коментарях, чи надихнула я вас на якусь домашню покупку, і всім пока! Розкішне волосся та догляд за ним. Гарне волосся, звичайно, потребує догляду, але натомість дарує вам неймовірну впевненість в собі. Саме тому волосся – достойний об'єкт для інвестицій. 2 рази я наношу шампунь на волосся та ретельно його змиваю. Далі наношу маску на волосся та прочісую його гребінцем, щоб продукт краще розподілився. І чекаю декілька хвилин. Зараз я використовую продукцію від італійського виробника Hair Company. Ці засоби я придбала по рекомендації свого перукаря. Я в неймовірному захваті від цієї продукції, особливо від цього спрею. Цей спрей вбирає вологу і зменшує час сушки. Також він діє як термозахист та робить волосся більш гладким на 2-3 миття. Скажу чесно, я думала, це маркетинговий хід. Але зараз моє волосся висихає за 7 хвилин замість 17. Це шок. Цю продукцію я купую в Італії, але подружка знайшла акаунт, де придбати її в Україні. Тому ділюсь з вами.